Що таке краса для тебе? Я вірю, що справжня краса починається з гармонії внутрішнього та зовнішнього. Здорове харчування наповнює тебе енергією. Щоденний догляд зберігає твою шкіру молодою і сяючою. А сучасний макіяж підкреслює твою унікальність. Спілкуйся, отримуй поради професіоналів та знаходь нових друзів у нашій спільноті закоханих у красу. Oriflame – краса як спосіб життя.